Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – протидія домашньому насильству. Як запобігти домашньому насильству і як отримати допомогу тим, хто став жертвою домашнього насильства, розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Кільчиєва. Оксана, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Оксана, будь ласка, хто більше потерпає від домашнього насильства? Діти, жінки чи чоловіки? Знаєте, проблема домашнього насильства – це дійсно проблема, яка є сьогодні актуальною, вона є на часі. І, на жаль, не дивлячись на те, що про неї ми так багато говоримо, інформаційний простір зараз на це звертає багато уваги, але дійсно ця проблема залишається. На жаль, вона є латентною, скритою проблемою, яку не завжди всі готові винести на люд, так би мовити, да, і розказати про неї. Що стосується вашого питання, то хочу сказати, що дійсно потерпають багато осіб від домашнього насильства. Що стосується цього року, то більше 1400 осіб постраждали від домашнього насильства, але хочу сказати, що, звичайно, більша кількість – це жінки. Хочу сказати, що чоловіки так само потрапляють від домашнього насильства. Як би нам не здавалося, що чоловіки – це сильний пол, але, звичайно, вони так само страждають і від насильства і з боку жінок, і з боку інколи і своїх дітей, якщо ми кажемо про, наприклад, вже похилий вік, коли інколи діти та онуки можуть ображати своїх батьків або дідусів і бабусь. Так би мовити, останнім часом дійсно було також в інформаційному просторі такі приклади, на жаль, жахливі. Тому питання, кого стосується домашнього насильства, можна на нього відповісти одним словом, що всіх. Кожен не застрахований від цього. Інколи, коли ми, нам здається, що це не про нас, це не про мене, і в мене такого не може статися, то дійсно не потрібно так думати, тому що фактично кожен з нас не застрахований від такої ситуації потрапляння в домашнє насильство. Хочу сказати також, що в цьому році збільшилась кількість таких випадків, в яких ми встановили, що дійсно відбувалося домашнє насильство. Чи зросла ця цифра саме в цьому році, чи це було все ж таки довіра, повернення довіри людей до органів влади, повіра людей в те, що і можуть допомогти, це, звичайно, питання. На мою думку, що дійсно це питання більш довіри до влади, повернення, скажімо так, да, до тих служб, які працюють з особами, які постраждали від домашнього насильства, саме з метою відкриття їм своїх проблем, для того, щоб все ж таки була підтримка і змогли допомогти їм, дати певну допомогу. Хоча ми розуміємо, що проблема насильства, вона є більш широкою і більш ґрунтовною, ніж зараз ми про неї говоримо. Також хочу сказати, що запитали кількість жінок, да, то фактично, якщо зареєстровано було на 1 липня 1579 звернень таких, да, саме зареєстрованих, тобто ми розуміємо, що це набагато більше. То що стосується жінок, то в нас ця цифра склала 1480 жінок, тобто практично всі. Але також виникає питання щодо насильства над дітьми. Ми не можемо про це забувати і не завжди, як нам здається, що насильство над дітьми відбувається тільки в тих сім'ях, які є неблагополучними, як ми кажемо, да? Тобто є якісь соціальні проблеми або з тими сім'ями, які перебувають під соціальним супроводом. Така ситуація може виникнути практично в будь-якій сім'ї, тому ми маємо на це звертати увагу, так само щодо спілкування з дітьми. Також важливим є те, що діти вважаються такими, які постраждали від домашнього насильства, навіть у випадках, коли вони стали просто, скажімо так, да, спостерігали домашнє насильство. Тобто вони стали свідками домашнього насильства, навіть коли, наприклад, батько ображає матір. Але якщо це відбувалося на очах дитини, то так само за новим законом, який вступив в силу з 7 січня 2016 року, про протидію запобігання домашнього насильства, визначено те, що дитина в такому випадку також є особою, яка постраждала від домашнього насильства. А скажіть, будь ласка, як може проявлятись домашнє насильство? Відповідно до закону України про протидію запобігання домашнього насильства, є 4 види визначені, да, основні. Це фізичне насильство, це сексуальне насильство, це психологічне насильство і економічне насильство. Звичайно, нам завжди здається, що якби фізичне насильство – це, якби, скажімо так, найбільш поширена форма. Але насправді найбільш поширеною формою є психологічне і економічне насилля. Чому? Тому що питання саме фізичного насилля або сексуального насилля, воно є більш, скажімо так, очевидним, да, тобто є якісь, скажімо так, да, зверхні якісь ознаки цього або
там синці, або подряпини, або інші питання. Але питання саме психологічного, економічного насильства, воно є скритим. Воно є внутрі, як би, да, особи, і не завжди люди готові ділитися з навіть зі спеціалістами цим. І не завжди дійсно люди розуміють, що це саме ситуація домашнього насильства, тому що, як правило, інколи, скажімо так, поведінка, яка відбувається в сім'ї, вона є сталою і може переходити від батьків до дітей. Тобто, наприклад, якщо батько не дає кошти матері, наприклад, або матір не дає певні кошти, батькові забирає, наприклад, всю суму коштів, яку заробляє родина, і немає такого чіткого розподілу, або якось такого вільного демократичного користування цих коштів, то, звичайно, це також можна віднести до економічного насилля. Що стосується навіть психологічного насилля, так само, виникають інколи випадки, коли є певні ревнощі з боку чоловіка, або є питання, що я не відпускаю тебе, ти не можеш піти там, або залишитися на роботі, або чому ти пішла туди, або чому ти не пішла туди. Тобто певні такі нюанси, коли дійсно виникає питання, що це можна характеризувати як психологічне насильство, або там заборону вдягатися певним чином. Тобто, дійсно, такі види, вони є більш поширені, тому що вони є більш скритими, і ми про це не можемо це одразу виявити. Ми поспілкувалися телефоном з заступницею директора Миколаївського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мариною Кручининою. Ось як вона прокоментувала актуальність проблеми домашнього насильства для Миколаївщини і те, що необхідно робити для підвищення ефективності протидії домашньому насильству. Прошу. Якщо проаналізувати статистику по надходженню повідомлень або звернень до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, то ми бачимо, що з кожним роком таких звернень стає все більше. Наприклад, за перше півріччя 2019 року надійшло більше 1500 таких повідомлень. Але ми розуміємо, що ті, хто звернули, що це не всі ті, хто звернулися. На жаль, багато людей, які страждають від насильства, не завжди викликають поліцію або звертаються до соціальних служб. Багатьом людям здається, що насильство – це сімейна справа або особливості родинного спілкування. Якщо говорити про жорстоке поводження до дітей, то за перше півріччя до нас звернулося 35 осіб. Але це не тому, що інші діти не страждають від насильства. Це тому, що батьки вважають, що це такий метод виховання, не розуміючи наслідки такого методу виховання. З метою вирішення цієї проблеми у нас в Миколаївській області з липня 2018 року впроваджується проєкт «Комплексний підхід до вирішення проблем насильства щодо жінок та дівчат в Україні», який реалізується Міжнародним благодійним фондом «Українська фундація громадського здоров'я» за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та Міністерства соціальної політики України. Проект реалізується згідно меморандуму про взаєморозуміння між Миколаївською обласною державною адміністрацією і представництвом Фонду ООН у галузі народонаселення. Цей проект спрямований на протидію насильства щодо жінок та надання соціально-психологічної допомоги потерпілим. В рамках цього проєкту в нашій області створено 3 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які виявляють і надають екстрену та планову соціально-психологічну допомогу постраждалим від домашнього насильства та гендерно зумовленого. Роботою бригад на сьогодні охоплено 8 районів нашої області. Проаналізувавши досвід роботи цих бригад, ми бачимо, що є необхідність розглядати питання про збільшення кількості таких бригад, а саме створення ще 3 бригад для охоплення всієї області. На даний час це питання вирішується. Крім того, проаналізувавши роботу центрів соціальної служби та мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, ми бачимо, що однією з проблем щодо захисту прав осіб, які страждають від домашнього насильства, є необхідність екстреного вилучення таких осіб і забезпечення їх безпечним місцем тимчасового або цілодобового перебування з метою надання їм комплексу послуг і підтримки. У зв'язку з цим ми бачимо необхідність у створенні в Миколаївській області притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – протидія домашньому насильству. Оксана, будь ласка, ви погоджуєтесь з колегою? Так, звичайно, погоджуюсь з колегою. Хочу сказати, що в рамках цього меморандуму, про який наразі сказала Марина Кручинова, дійсно, у нас працюють на території області 3 мобільних бригади. Завдяки підтримці Міністерства соціальної політики України та фонду ООН у галузі народонаселення, які нам дають допомогу щодо роботи цих мобільних бригад. І дійсно, хочу сказати, що за той час і той період роботи, як працюють мобільні бригади, ми подивилися, що ця проблема, вона дійсно актуальна, але найголовніше, що було, що ми повернули довіру людей. Тобто вони вже на даний час телефонують на телефони мобільних бригад і запрошують їх до себе. Ви вже почули, да, що у нас працює 3 мобільні бригади, фактично вони покривають практично всі райони області. І коли ми починали робити цей проєкт, да, здійснювати його, ми рахували, що 3 мобільні бригади нам вистачить. Але на даний час ми бачимо, що робота є для цих мобільних бригад, і ми зараз працюємо над тим, щоб створити ще 3 мобільних бригади. Додатково, тому що дійсно робота є, і вони допомагають людям, і ми бачимо результати. Важливим є те, що мобільна бригада, вона, ну, що взагалі таке, да, мобільна бригада? Мобільна бригада – це, скажімо так, да, склад спеціалістів, тобто бригада, яка складається з 3 осіб, це соціальні працівники і психолог, які приїжджають на місце безпосередньо до дому жертв домашнього насильства, і вони працюють як із жертвами насилля, так і з кривдниками. Тобто, в першу чергу, це допомога, яка надається, скажімо так, обом сторонам цього конфлікту. Якщо, наприклад, раніше на такі виїзди виїжджала тільки поліція, і вона виїжджала, да, ну, якби, скажімо так, виникали жорсткі перемовини, да, між кривдником, між поліцією, то найбільше страждала в подальшому від цього жертва, тому що фактично, ну, скажімо так, питання не вирішувалось. Тобто питання могло вирішитися тільки в тому випадку, якщо кривдника вилучали або давали йому якісь, якби, попереджувальні, виносили моменти. Але, на жаль, це не завжди спрацьовує. Тому, дійсно, робота мобільних бригад, а саме психологів і соціальних працівників, дає свої, скажімо так, гарні наслідки. Тому що мобільна бригада, вона в першу чергу, оскільки в неї є психологи, вони приїжджають і намагаються стабілізувати ситуацію в сім'ї. Після чого вони визначають ті потреби, які потрібні, да, цієї сім'ї. Тобто вони діагностують цю ситуацію. Чи потрібно переміщувати, скажімо так, да, постраждалу особу, чи можна поспілкуватися і зараз вирішити це питання на місці. Чи потрібно, якби, виносити за допомогою органів Нацполіції та суду заборонений чи обмежувальний припис, да, для того, щоб відгородити, скажімо так, кривдника, да, і захистити особу, яка постраждала від домашнього насильства, від його подальших дій. Визначається, чи потрібно зараз якесь кризове втручання, да, тобто це потрібно зараз, ця ситуація, вона, скажімо так, достигла свого апогею, вона емоційна, вона, якби, є загроза здоров'я, та життю осіб, або це жінка, або це чоловік, або дитина. От і приймається рішення, чи потрібно кризове втручання тут і зараз. Також вирішується питання, чи потрібна медична допомога. Можливо, є необхідність все ж таки залучити також медичні заклади. Потім визначається потреба, наприклад, чи потрібні якісь соціальні послуги, чи, можливо, потрібні питання щодо відновлення документів, працевлаштування і так далі. Тобто, скажімо так, мобільна бригада, вона працює більш м'якше, да, на відміну від поліції, але разом з цим, за допомогою поліції, вона може вжити дієвих заходів щодо попередження насильства в сім'ї або зупинення його. Да. І також ще раз наголошую, що окрема робота проводиться з кривдником, тобто є мова про те, що, по-перше, з ним також працюють психологи, попереджають його про наслідки, тому що ми розуміємо, що це діяння, яке скеровується, да, і є певні вимоги і статті кримінального кодексу, тобто кримінальні покарання за це. І пояснюється йому його, якби, наслідки його дій, а також надається йому можливість пройти самостійно програму роботи з кривдниками, да, тобто таким чином намагатися допомогти йому і визначити причини, чому він так себе ставить, і надати йому допомогу, щоб в подальшому уникнути стану домашнього насильства. Головне, щоб він зрозуміло сказав, чому він, ну, так. Ну, я хочу сказати, що тут працюють професійні психологи, які певними переліками питань виходять на саме причину, чому сталося таке насильство. Вже в залежності від цих причин вживаються заходи щодо корекції його поведінки. Ну, але, знову ж таки, звичайно, тут питання в тому, що чи бажає особа самостійно це проходити. Да? Якщо особа, наприклад, не бажає, тоді ми кажемо, що відповідно до нового законодавства у нас є можливості застосування заборонних, заборонного
там обмежувального припису, які надаються, що стосуються обмежувального припису, то його виписує суд, да, тобто через органи суду, що стосується забороненого припису, його виписує Національна поліція. І таким чином йдемо про те, що кривдника, він вилучається з фактично сім'ї і ізолюється, так би мовити, да, для того, щоб він не міг в подальшому вчиняти певні дії щодо осіб, які проживають разом з ним, або не обов'язково, да, тобто особи, це можуть бути і сусіди, і якби інші рідні люди, да, які так чи інакше страждають від його дій. Тому дійсно це питання є важливим і актуальним, і робота мобільних бригад, вона показує результативність. Разом з цим, як вже наголошувалося, да, в цьому році ми плануємо до кінця року ще відкрити такі три мобільні бригади, які розпочнуть свою роботу з 1 січня наступного року. Почекаємо, Оксана. Ми також маємо коментар регіонального консультанта Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні з питань запобігання та протидії насильству Вікторії Лапшиної. Послухаємо її коментар. За даними Національної поліції, кожного дня збільшується кількість звернень щодо сімейного насильства, і це в першу чергу вказує на те, що люди змінюють своє відношення до цієї проблеми. Вони вже розуміють, що самотужки вирішити її не можуть, і тому потрібно звертатися за допомогою. В рамках проєкту, який реалізує фонд ООН у галузі народонаселення, переді мною ставиться завдання – це допомога місцевим органам і службам налагодження спільної роботи щодо протидії насильству в області. У рамках нового закону прописано багато суб'єктів взаємодії, які повинні здійснювати заходи щодо протидії домашнього насильства. І це добре, що стільки служб займаються цією проблемою, але при цьому дуже важливо, щоб у кожного суб'єкта було спільне бачення, як ми разом будемо вирішувати ці питання. З цією метою при координаційних радах були створені у місті Миколаєві, Миколаївській області, були створені міжсекторальні групи, які розглядають питання виключно протидії насильству. І групи засідають щомісячно, і вони розробляють методичні рекомендації, алгоритми для фахівців, як їм діяти в тих чи інших випадках. І якщо говорити про проблеми, які існують, то у законі з'явилися нові інструменти, завдяки яким проблеми насильства будуть вирішуватися. Це і винесення термінових приписів, обмежувальних приписів, і направлення кривдників на корекційні програми. І якщо казати, що потрібно робити, то перш за все це постійно проводити інформаційну кампанію, привертати увагу людей, що така проблема існує. Це робота в школах, вузах, на робочих місцях. Тобто це інформаційна кампанія повинна бути всебічна. І саме головне – це формування нульової толерантності до насильства. Це був коментар Вікторії Лапшиної. Оксана, будь ласка, чи можете ви щось додати? Так, я хочу сказати про те, що, як зазначала Вікторія Лапшина, дійсно ми працюємо в взаємодії, і дійсно тільки співпраця органів взаємодії, які працюють по домашньому, з питань домашнього насильства, це безпосередньо і органи Національної поліції, це і Головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області, і безплатна вторинна правова допомога, яка надає таку допомогу безплатно, в тому числі і мобільним бригадам, тому що, як правило, коли виїжджає мобільна бригада, то одним із таких основних питань після заспокоєння, да, людини, після психологічних втручання і медичного втручання, йде юридичні питання, які не необхідно вирішувати. Також це наша співпраця з управлінням охорони здоров'я та його структурними підрозділами і лікарнями на території Миколаївської області. Також це, звичайно, заклади освіти, з якими ми співпрацюємо, тому що діти, ми розуміємо, і не перше виявлення це може бути тільки в школі, коли приходить дитина, можна подивитися на її зовнішній вид, поспілкуватися з нею, можна з'ясувати певні обставини проживання в сім'ї. Також це центри соціальних служб, звичайно, для сім'ї, дітей та молоді, управління соціального захисту населення в рамках роботи соціальних працівників, які так само в першу чергу виявляють осіб, які постраждали від домашнього насильства. Звичайно, ми також співпрацюємо з судами і з органами прокуратури, тому що від них так само залежить результат нашої спільної роботи, в тому числі щодо винесення певних рішень, як і
в кримінальних справах, так і в винесенні обмежувальних приписів. 1 серпня в рамках проведення семінару «Школа соціальних знань. Надання соціальних послуг в об'єднаних територіальних громадах» Миколаївським центром розвитку місцевого самоврядування, регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області проведено навчання для соціальних працівників об'єднаних територіальних громад, районних державних адміністрацій, директорів територіальних центрів соціального обслуговування будинків інтернатів, що функціонують у громадах, з питань отримання безоплатної правової допомоги. Серед питань, які розглядались, були і питання протидії домашнього насильства. Оксана, будь ласка, про що дізнались учасники семінару в цієї сфері? Учасники цього семінару, вони фактично є основними, скажімо так, да, суб'єктами взаємодії, які мають виявляти осіб, да, які потрапили від домашнього насильства. І вони дізналися, яким чином вони можуть допомогти людям, які потрапили в ситуацію домашнього насильства, як правильно виявити таку особу, да, яким чином ми можемо їй допомогти. Дізналися про нашу роботу, про взаємодію суб'єктів, які працюють з проблемою домашнього насильства. Звичайно, вони побачили нові методики і практики, які нас навчає, в тому числі і Міністерство соціальної політики, і фонду ООН у галузі народонаселення, тому що ми розуміємо, що це питання, воно розвивається, є певні нові методи, з допомогою яких можна виявити. І, звичайно, найголовніше – це результат. А результат полягає в тому, щоб допомогти людині, яка постраждала від домашнього насильства, та здійснити всі заходи, які зможуть попередити потрапляння цієї особи знов в таку ситуацію. Особлива увага приділялася у нас роботі з керівниками територіальних громад. Тому що на даний час питання самовиявлення, да, воно стоїть найгостріше, тому що ми не зможемо допомогти людині, якщо вона або самостійно до нас не звернеться, да, або ми її не виявимо шляхом спілкування, да, знов ж таки, в медичних закладах, в освітніх закладах, в закладах соціального захисту. Саме тому особлива увага була направлена на керівників ОТГ. Інколи виникає питання того, що ми сприймаємо насилля, домашнє насилля, як норму. Звичайно, можливо, це зараз кажеться нам якось дико, да, таке формулювання, але при спілкуванні з мешканцями сел, селищ, інколи і міст Миколаївської області, з'ясовується, що питання агресивної поведінки, питання завдання якихось дій, да, жорсткого поводження, інколи сприймається, на жаль, особливо в сільській місцевості, як таке, як норма. Тобто є, значить, любить, наприклад, да, або, ну, я кажу, що він більше заробляє, тому він не дає мені якісь фінансові, да, кошти, фінансові можливості. Він мене любить, тому ревнує, тому забороняє мені спілкуватися з іншими, наприклад, да, чоловіками, да, особами чоловічої статі, бо він там забороняє мені виходити в якусь в короткій спідниці, ну, наприклад, да, або якісь такі моменти. Тому це питання, воно залишається актуальним, і саме, ну, в першу чергу, це виявлення таких осіб і, скажімо так, да, надання інформації про те, яким чином ми можемо допомогти. Тому що, як правило, до вступу в дію цього закону, да, були відсутні такі механізми, які б надавали допомогу особі. Звичайно, ми розуміємо, якщо постраждала особа викликала поліцію, да, поліція приїхала, перепугала, вибачте, да, його, її там співмешканця чи чоловіка про те, що зараз ми тебе там заберемо, да, чи відкриємо якесь кримінальне провадження. Звичайно, внаслідок того, що жінка не пише заяву на свого чоловіка, і ця ситуація, вона продовжується далі. Якщо дитина бачить це, вона виростає, скажімо так, в цій обстановці, і фактично вона вже цей стереотип поведінки буде використовувати в своїй сім'ї. Тому дійсно це питання глибоке, і ми маємо робити все для того, щоб такі ситуації не ставалися на території Миколаївської області, або хоча б зменшити кількість і, найголовніше, негативні наслідки таких дій. На офіційному порталі Міністерства соціальної політики розміщена комплексна програма корекційно-реабілітаційної роботи з дівчатами 14-18 років та жінками, які пережили насильство або відносяться до групи ризику. Оксана, будь ласка, що входить до цієї програми? Такі програми, вони дійсно розроблені, ми їх використовуємо. І справа в тому, що найголовніше завдання таких програм – це запобігти насильству щодо дівчат та жінок, які були зазначені вами в цих програмах. Тобто, про що йде мова? Йде мова про те, що, ну, в першу чергу, це робота психологічна, да, направлена на жінок для того, щоб вивести їх з такого стану, да, і попередити їх, що, які можливі наслідки. Ну, а потім, звичайно, це робота з їхніми стереотипами
поведінки, і йде мова про те, що йде, скажімо так, комплексне роз'яснення прав та можливості жінок, які можуть використовуватися в їхньому житті, яким чином вони мають діяти. Тобто, фактично, алгоритм дії в ситуації домашнього насильства. Тобто, як я маю діяти, що я маю робити, якщо, наприклад, така ситуація сталася. А це окремий алгоритм, а ще один алгоритм, як я маю діяти, да, і що я маю робити, щоб не потрапити в таку ситуацію. Оксана, у нас залишається хвилина, але я встигну поставити вам ще одне питання. Що проводиться в області для формування нульової толерантності до випадків домашнього насильства? В області проводиться багато інформаційних кампаній. Це і семінари, про які ви наголошували, і це семінари як і з особами, да, з якими ми працюємо, це корекційні програми, також це безпосередньо направлені вони на осіб, які постраждали від домашнього насильства, та осіб, які стали кривдниками, да, з ними проводиться робота. Це інформаційні кампанії на телебаченні, в засобах масової інформації, в місцях масового скупчення людей. І дійсно, наша головна мета – донести до людей, що є в них можливості, є в них, скажімо так, да, права, і є особи, які готові допомогти. І в рамках цього я б хотіла б для наших глядачів ще раз нагадати телефони мобільних бригад обласної, да, яку ви можете телефонувати і отримати повністю інформацію, яка буде вас хвилювати. Телефон мобільної бригади 063-456-2359. І ще один мобільний телефон мобільної бригади 095-807-1802. Ви можете в будь-який час доби зателефонувати за цими телефонами. Не хвилюйтеся, не бійтеся, вам нададуть повну допомогу комплексну, якої ви потребуєте. Оксана, спасибі вам, що ви були сьогодні в нашій студії. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.